Так, всім доброго дня. Загалом хочу звернутися до жителів міста Кагарлик по питанню нашої чистої води. Як би сказати вам, недавно був прийом міського голови. Ми жителями міста Кагарлик пішли до нього. Якби з відеокамерою поспілкувались, показали, яка у нас чиста вода. При цьому прекрасно знають, яка у нас чиста вода. І в усіх вона така дуже чиста, бо скважини, такі надра, така йде до нас грязна вода. Ржава чи коричнів, це мешканці прекрасно знають. Більшість там 16-18 ворозьків, там вода просто жах. Подальшому міський голова якби записав проєкт до очистки, можливо, рано чи пізно вона буде, при тому, що вода або люди, як сказати, люди або хочуть дешевшу воду, тоді подавати погодинно, якщо хочуть таку, ну добре, що хочуть, така є. Але всі незадоволені тарифами на воду, хоча тарифи на воду у нас не дорогі, а дорога у нас каналізація. Як кажуть, ті, хто сидять вдома і вийдуть ввечері на лавочки, як кажуть, побалаболить, або якось владу потролить, це одне. Підіть, поцікавтесь, узнайте тарифи, що, скільки. Недалеко жити. При цьому я це все зробив, сходив на водоканал, поспілкувався з директором, подивився схему, як вода подається, що. Ну, водоканал працює в мінус, це щоб ви знали. І це правда. При тому, що міський голова вів себе коректно, я думаю, посадовці повинні себе так вести, навіть якщо і знімати їх на відеокамеру, нічого тут страшного немає. І при тому, що хтось буде якось це показувати негативний бік, ну, критика повинна бути. Не буде критики, значить влада працює, все добре. Ну, такого не буває. При тому поспілкувався з міською головою, пішли ми, вже виходить якби із зали. Ну, інші, якби теж посадовці на повишених тонах, якби мене проважали. І при цьому говорили, щоб я дане відео не викидав. Тому що, ну, ми це, як кажуть, озвучувати не будемо. Оставимо на чорний день. Також негативне там спілкування, також не будемо також його виставляти. Все виставимо так, як воно доречно, що міський голова там хоче зробити там і в парку. Ну, загалом більш цікавить болюче питання людей, а не те, що ви хочете зробити. Звичайно, що коштів не вистачає. Тут, як кажуть, і все всім зрозуміло, що в виконавчій службі там справи, нічого не можуть з людей взяти, хоча й борги є. От таке на законодавство. Борги є, а тобі за це нічого не буде. Ну, хоча хочу всіх зауважити, що комуналку сплатіть, тому що законодавство в нас змінюється, що в бік водіїв, що в бік громадян, буде все скоро змінюватись. Це недовго. Повірте, будете потім плакати, то буде пізно. Для водіїв вже змінюється там з 1 червня. То там. Загалом хочу звернутися до мешканців, якщо у когось якісь є, як кажуть, негативні стосунки із можновладцями, звертайтесь. Як кажуть, чим зможемо, тим допоможемо. Якби законодавство читаємо, знаємо. При тому, що якби от недавно в нашій лікарні був би ексцес, який якби вирішився в телефонному режимі. Я на це надіявся, що воно закінчиться все добре, хоча був налаштований туди йти. Не хотіла там лікарня не давати людині після операції, ну, дали. Загалом відео буде, всі ви його подивитесь. Ну, що ще можу додати? Сплатіть комуналку, повірте. Повірте, буде погано. Ой, для тих, хто її не платить. Дякую.